Росія почала забирати своїх працівників із ЗАЕС, а озброєні патрулі з Енергодару. Про які ще ознаки загрози ядерного теракту повідомили у ГУР? І як очікувано недолуго це намагаються виправдати у Москві? Про інтерв'ю Залужного, де він жорстко відповів усьому Заходу щодо очікувань від українського контрнаступу. І про бавовну в Бердянську, до якої російське ППО, вочевидь, і знову було не готове. Як працюють екіпажі гепардів на Київщині та чому стрільці самохідних зенітних установок раніше підпалювали Хіросіму, а тепер палять російські ракети? Події 492-го дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака. Дедалі ближче до першого в історії людства ядерного теракту. В головному управлінні розвідки повідомляють, росіяни поступово забираються з території Запорізької атомної електростанції. Спочатку вивезли 3 співробітників Росатому, а тепер радять працівникам, які підписали робочі контракти з окупантами, до 5 липня виїхати із АЕС. Менше московитів і в самому Енергодарі. Росія натомість традиційно грає в дурника і випускає на манеж сумну конячку із дипломатичним досвідом. Провокаційні дії української сторони. Вони говорять, будто ми самі себе будемо взривати, знаходясь на ядерному об'єкті. Ну, надо ли це коментувати? Це просто враньо чистої води. Тривожний дзвінок. Якщо МІД Кремля у чомусь запевняє, то ситуація гарантовано протилежна. І за лічені дні до повномасштабного російського вторгнення Лавров вальяжно міркував на камеру про фейки та вигадки. Западні СМІ і політики непрерывно продовжують нагнітати насчет російських сил, російського вторження в Україну. Маломальські интересующиеся внешней политикой люди, конечно же, уже убедились в том, что все это пропаганда, фейки и вымыслы. У нас есть такое понятие «пацан сказал, пацан сделал», да? Поки Росія не накоїла нового лиха, її потрібно зупинити. І, ймовірно, у ЗСУ невдовзі може з'явитися один із дієвих інструментів – далекобійні ракети «Атакамс». Їх можна запускати з уже переданих «Хаймарсів». І дальність цієї високоточної зброї сягає 300 кілометрів. Про готовність Білого Дому до такого кроку стверджують американські та європейські джерела видання Wall Street Journal. Чи до кінця західні партнери усвідомили всі ризики війни з Росією? Головнокомандувач Валерій Залужний дав інтерв'ю за Washington Post. Був дещо роздратований заявами про буцімто повільний контрнаступ. Залужний пояснює західному читачу, російсько-українська війна – це не шоу, за яким зручно спостерігати і робити ставки. Кожен день і кожен метр визволеної землі дається кров'ю українців. Але ні кількість ворога, ні його ядерний шантаж не зупинять ЗСУ. І для перемоги над Росією Україна потребує не просто рішення щодо винищувачів F-16. Україна потребує нових західних літаків просто зараз. Але поки бачить їх лише на радарах. Кількість літаків, які чергують біля наших західних кордонів, удвічі перевищує кількість російських літаків, які руйнують наші позиції. Чому ми не можемо взяти, бодай, третину звідти і перекинути сюди? Ніхто не каже, що завтра ми маємо переозброїтися і отримати 120 літаків. Навіщо? Мені не потрібно. Потрібно 120 літаків, достатньо дуже обмеженої кількості, але вони потрібні, бо іншого шляху немає, бо ворог використовує авіацію іншого покоління. Це якби ми зараз пішли в наступ із луками та стрілами, і всі б казали, ви здуріли? Але на це питання відповідають ні, ні. Тож поки що українським повітряним силам доводиться адаптувати нову зброю під ще радянську авіацію. А російським пропагандистам укотре доводиться скавчати про прильоти крилатих ракет «Сторм». Shadow. Бавовна знову завітала до Бердянська. У тимчасово окупованому місті почули понад десяток потужних вибухів. В управлінні стратегічних комунікацій ЗСУ звітують уражені склад паливно-мастильних матеріалів та штаб окупантів. А що відбувається з ворожими штабами десь на Донеччині? Це знають морпіхи із 35-ї бригади. Робоче місце. Начальник штабу. Начальник штабу, мінометна батарея, плазмочка. Виносні ці антени. Саме цікаве, ми під землею. Отак от це все виглядає. Ми під землею.
Контрнаступ не зупиняється. Командувач сухопутних військ ЗСУ Олександр Сирський демонструє роботу новоствореної 22-ї механізованої бригади. Уважна аеророзвідка і влучні артилеристи – це формула правильного бойового завдання. Поки частина ЗСУ нищить ворога на гарячій передовій, десь у тилу на Київщині, щодня і особливо щоночі триває робота обслуги протиповітряної оборони. Бійці, які працюють на німецьких зенітних установках «Гепард», кажуть, що за потреби можуть працювати і по наземних цілях, а у небі збивати не лише розвідувальні безпілотники чи дрони-камікадзе, а й успішно приземляти ворожі крилаті ракети. Хтось із бійців мав військовий досвід до 24.00. Другого. Хтось мав досвід, хіба що за стійкою бару. Якщо бар у мене був, я палю коктейлі, то тепер я палю ракети і шахіди. Якщо я раніше підпалював там Хіросіму і Самбуку, то тепер я підпалю ракети. Ось так от мені вийшло в житті, да. Нас інструктора хорошо обучили в Германії за півтора місяця в швидкому такому режимі, тому що нам треба було швидше повернутися, вже бути обученими. І, в принципі, нас хорошо обучили і хорошо знаємо техніку. Зараз, на даний момент, роботи достатньо для того, щоб не розслаблятися і бути завжди на поготові, в тонусі. Ми завжди готові до роботи і наш ворог, він в будь-якому випадку нам надає цю роботу, чи це вона буде протягом всієї ночі, чи це буде півгодини протягом ночі, кожен день із роботи. 5 декабря ми збили першу ракету. Ну, там, звісно, епічно було. Там на відео буде чути, як в мене мої ці, як сказати, мої емоції. Є контакт! Є родимая, готові, сука! Я скажу, що мотивує, що просто прийшли якісь неізвісні люди на нашу землю і хочуть її забрати. Ну ні, звісно, це ж наша Україна. Олексій Пасак, 5 канал. Всі матеріали наших кореспондентів ви завжди можете переглянути на ютубі 5 каналу. Там також наші аналітичні студії і авторські проєкти. Заходьте, коментуйте, ставте вподобайки і обов'язково підпишіться. З'явилися нові супутникові знімки, що можуть свідчити про спорудження табору вагнерівців у Білорусі. Їх у п'ятницю оприлюднила американська компанія Planet Lab. На світлинах військова база на південному сході від Мінська. І якщо зіставити ці фото із тими, що були зняті нещодавно, можна помітити, як на базі будують нові споруди. Ще два тижні тому на цьому місці було порожньо. За даними російських ЗМІ, група Вагнера може розміститися на новій базі біля білоруського міста Осиповичі. Там ремонтують закинуте військове містечко. Саме до Білорусі виїхав ватажок вагнерівців Пригожин після невдалого заколоту. Він один раз оприлюднив голосове повідомлення у Телеграмі. Білий Дім заявив, що США поки не можуть точно сказати, де саме перебуває Пригожин.